8-річна Ангеліна Романюк разом з бабусею плетуть маскувальну сітку. Я в'яжу ось так от. Спершу пропихаю, потім отак от беру, зав'язую, ось так от пропхаю в дирку. І потім отак от роблю. У мене дядя теж захищає Україну. Він солдат. Долучається тернополянка Марія, працівниця Тернопільського технічного університету, в якому діє волонтерський центр. Ну, щоб скоріше війна закінчилася, щоб мир, спокій, щоб був. Волонтер Андрій Максим'як каже, сітки почали плести, коли до них з проханням звернулися військові. То хлопці, які їдуть в Луганську область, попросили терміново білі сітки. От тому ми терміново це почали робити. Ця сітка вже практично готова, це одна. Одну машину вона накриє. Будуть ще сітки на БТРи, хлопці попросили БТРи, танки накривати, так що все буде. Розмір сітки 3x4 метри. Зараз волонтери потребують тканини білого кольору. Тканина в основному зараз потрібна біла, але оскільки не вистачає білої, де-не-де йде бачити вкраплення, чи коричневої, чи якоїсь жовтої, воно все одно потім прикриється і буде добре. Андрій Максим'як каже, об'єднання «Я волонтер» діє з 2014 року. Військовим передають продукти, одяг та амуніцію, допомагають переселенцям. Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.